Ти ж вдягнеш тобі білу сукню на вечірку? А що за вечірку? Як зайдемо в нову квартиру. А, так у нас буде вечірка? Звісно, буде, мамо. Почекайте, він зайнятий. Моя дитина в палаті інтенсивної терапії. Він сказав, що ви знайомі. Я від Ірини Остапчука. Я розумію тебе і хочу допомогти. Бо це погано впливає на імідж кандидата в мера. Це в доларах. Відсутність претензій та відшкодування. Що ти не розумієш? Я таких справ бачив вже, знаєш скільки? Візьми гроші. Влаштовуєш якось віндєту, блядь. Згідно договору, банк має право забрати вашу квартиру. Тобі не знається, що ти перебільшуєш? Якщо ви не передасте справу в суд, я звернусь в Генеральну прокуратуру. Удачі! Тобі пропонують щось? Тобі. Сонце над головою. А гроші потрібні, мамі, гірше, ти в борги влізла, я хочу на старості пожити. Назавжди було двоє, тільки я і моя сила, але ось її впустила і...